Світ дожав Зеленського, Залужний повертається. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар, підтримайте молоде агентство, переможемо скоро! Як повідомляє телеграм-канал Топор в державі Зеленський прилетів в Великобританію для обговорювання повернення нашого стального генерала. Нагадаємо вам, що сказав Залужний в інтерв'ю. Він публічно озвучив те, про що вже багато часу говорили в Україні та світі. Літній наступ у вигляді великої операції прориву та звільнення територій завершився, і перейшов у форму позиційної окопної боротьби, де ЗСУ звільняють територію у важких боях за кожну посадку і кожен метр. Залужний відверто каже про причини, чому так сталося, і ЗСУ. Не вдалося реалізувати стратегію прориву та виходу до Криму та Азовського моря. Він дає свій непростий рецепт, що треба зробити, щоб вийти із фактичного глухого кута на фронті. Доля війни, як виходить зі слів залужного, залежить від позиції та поставок Заходу, але багато чого, як можна прочитати між рядків, залежить і від політичного керівництва України. ВВС Україна поспілкувалась із військовим, воєнним експертом та політологом, щоб краще зрозуміти, як варто сприймати програмні заяви Валерія Залужного та які наслідки це може мати. Видання The Economist опублікувало одразу три матеріали Валерія Залужного: невелику колонку, розширене есе зсу опублікували українську версію та інтерв'ю із головкомом. У цих матеріалах він сконцентрувався на п'яти чинниках, які завадили наступу та потрібні Україні для виходу з глухого кута на фронті. Це сучасна авіація для панування в небі, радіоелектронна боротьба та безпілотники, засоби для контрбатарейної роботи та розмінування, а також мобілізація людських резервів для війни. Залужний визнає, що план наступу був розрахований по натівських підручниках на чотири місяці, протягом яких ЗСУ могли дійти до Криму. Але цього не вийшло, і українські сили просунулись усього на 17 кілометрів. І головна проблема у тому, що те, що було потрібно для наступу, почали давати тільки зараз, каже залужний. Тут він говорив і про західні танки, і про ракети дальньої дії Атакамс. Затримка на рік із наданням потрібних ракет та іншої зброї та техніки дозволили росіянам перегрупуватись після харківського провалу і створити потужні лінії захисту. Вважає залужний. Це було нам треба рік тому, а прийшло тільки зараз, каже він. Ситуація фактично зайшла в глухий е, кут в окопах, і зараз доводиться поривати фортифікації як під час Першої світової війни. Але Залужний твердить, що повністю наступ не зупинився, однак він йде метр за метром, які даються надзвичайно великою ціною окремо. Він наголошує на важливості сучасної авіації, натякаючи на надання f 16 яке прогнозують навесні наступного року. Але і цей крок, за його словами, буде запізнілим, адже Росія встигла підготуватись, модернізувавши свої системи ППО С 400 так, що можуть діставати аж за місто Дніпро. Він твердить, що росіяни зазнають великих втрат, але не зважають на них. Залужний визнає, що вірив у те, що може зупинити Росію, знекровивши її війська. Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше 150 тисяч загиблих. У будь-якій іншій країні такі жертви зупинили би війну. Україна не називає цифри своїх втрат, проте західні ЗМІ оцінювали їх на рівні близько 70 тисяч вбитих. При цьому залужний згадав про галини у законодавстві України, які дозволяють ухилятись від мобілізації в Україні. В усіх трьох його матеріалах між рядків читається, що він і сам бере на себе частину відповідальності за планування наступу. Він нагадує про те, що не можна наступати широким фронтом без переваги у повітрі, говорили давно. Мінні поля стали непрохідними, адже росіяни контролювали їх за допомогою штурмової авіації та винищувачів покоління. Україна їх не має і невідомо коли отримає. Те ж саме Карпюк каже і про далекобійні ракети Атакемс, які дали тільки зараз, і то невелику кількість. Та навіть обіцяні західні танки, як він нагадує, прийшли вчасно не всі, а частина з них була в несправному стані. У нас не вистачає всього на ті цілі, які нам нарізали. Ми зробили кілька разів диво для заходу на Харківщині і на Херсонщині. Але вікна можливостей цих див закінчились, бо ворог вчиться воювати. Наполягає Карпюк. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство. Переможемо скоро!